Донецьк досі не голосує. Жодної виборчої дільниці в місті не відкрилися. Натомість бойовики влаштували своєрідний парад центром Донецька та захопили кілька будівель. Про останні події в самому місті та загалом на Донеччині розпитаємо нашого кореспондента Ярослава Кречка. Він з нами на прямому зв'язку. Отже, Ярославе, доброго дня. Що зараз відбувається в Донецьку і в Донецькій області? Вітаю, Олексію. Так, дійсно, в Донецьку сьогодні мітингували і одночасно стріляли. Опівдні близько 2000 прихильників так званої Донецької Народної Республіки зібралися на площі біля пам'ятника Леніну. Туди ж підігнали БТР, кілька вантажівок з терористами. По всьому периметру площі стояли озброєні бойовики і стріляли в повітря. Я пропоную подивитися, як це було. Після мітингу сепаратисти рушили до резиденції бізнесмена Рената Ахметова біля ботанічного саду. Туди ж під'їхали кілька десятків озброєних бойовиків. Ворота до резиденції зачинено. Поки що люди там просто стоять. Їм пообіцяли, що пустять на екскурсію невеликими групами. Зранку бойовики захопили один з місцевих телеканалів з вимогою розмістити в ефірі прапор так званої Донецької Народної Республіки. Також зранку бойовики увірвалися в готель «Вікторія», де знаходиться офіс губернатора Донецької області Сергія Тарути. Після переговорів сепаратисти пішли. Відомо, що сам Тарута знаходиться в Маріуполі, де взяв участь у голосуванні. Щодо виборів, у Донецьку голосування так і не розпочалося. Єдину дільницю, яка сьогодні відкрилася в одному з технікумів, сепаратисти закрили фактично протягом 10 хвилин. Зачинено адмінбудівлі, школи, де зазвичай відбувається голосування. Хоча ми зустрічали досить багато донечан, які все ж таки хотіли взяти участь у виборах. В області в таких складних умовах відкрилися лише 500 дільниць, трошки більше 500 дільниць з майже 2500. Голосують західні райони області, голосує Маріуполь. Там порядок на дільницях забезпечують разом з міліцією добровольці в помаранчевих жилетах. Не відбувається голосування в Горлівці, Макіївці, Шахтарську. Ось що розповідають про перебіг такого складного голосування на Донеччині представники місцевого комітету виборців. Даже те участки, которые открываются, они подвергаются нападениям со стороны представителей Донецкой Народной Республики. На избирательных участках в Докучаевске, где комиссии открылись и комиссии получили избирательные бюллетени и готовы были начать процесс голосования. Вот. К сожалению, представители Донецкой Народной Республики ворвались с оружием и закрыли эти избирательные участки. Олексію, на цю хвилину у мене все. Ми будемо стежити далі за подіями в Донецьку та області і більше повідомимо в наступних випусках. Дякую, Ярославе. Я нагадаю, що на прямому зв'язку з Донецька був наш журналіст Ярослав Кречко. І ми сьогодні маємо цілу низку прямих включень, тож пізніше інші міста підключаться до нас.